quanto per lui. Акцію проводимо заради того, щоб покращити наші дороги. Може, нас таке почують в кінці кінців. Насправді ці два мости зараз в стадії активної руйнації. І якщо в цьому році не відновити тверде покриття і не зробити ремонт несучих конструкцій мосту, то практично наслідки можуть бути дуже плачевними. А вони через скільки ви вимагаєте, щоб зробили цю дорогу? Ми хочемо зараз. Ну, міст через Ворсту. Да, ями, да. Ну, біля Олександра. Білі, я те, хто верхній поліз, частина вниз. Екологічне продовження того, що тої акції, яка відбувалася, ви знаєте, з минулої неділі прикривали автомобільну дорогу. Ми як перший етап реагування на відповідну акцію виявили ініціативу почати з технічного обстеження автомобільної дороги. Для того, щоб далі можна було предметно говорити і з балансоутримувачем, і з владою за вертикалью виконавчої влади. Минуло два дні після того, як ми знімали у Нових Санзарах сюжет про блокування дороги між райцентром і селищем Руденківка. Після цього ситуація отримала своє продовження. Сьогодні, в середу, спеціальна комісія обстежує стан дорожнього покриття, а також мостових споруд, і має створити документ, який називатиметься «Дефектний акт», де будуть зафіксовані усі вибоїни, всі ями, всі тріщини, які є в мостах і в дорожньому покритті. Дефектують абсолютно всі ями, всі вибоїни, які є в дорожньому покритті, засипані, не засипані, все. Міряють довжину, ширину дорожнього покриття. Ну, виконують ту роботу, яку повинні робити шляховики. Факт стану покриття критично аварійно небезпечний, що не забезпечує умови безпечного проїзду. Оце ну, висновок. Ну це нам треба описову частину якось зробити і з розмірами. Замальовуйте схему. Якщо від загальної площі покриття зруйновано більше, ніж на 40%, то воно не підлягає під поточний ремонт. В Україні вже не існує поняття ямкового ремонту. Вийшла нова настанова ДСТУ 2-3-2016, ліквідація вибоїн на покритті. Але це стосується тільки критичних аварійних ям, для того, щоб забезпечити безперебійний проїзд. На такій дорозі вибоїна глибше 4 см вважається критично аварійною. До 4 см не критичною. Це вам нормативні акти, як пишуть. Все, більш не менше лише. Там є у нас на мосту 12 метрів глибини вибоїна до річки.
Якщо дорога це загальне користування, це ж різні форми власності. Загальна місцева, да. Да, загальна місцева, це значить РНК, тобто тут ми можемо розділити до 5 квадратів, тобто пошкоджене покриття, вибоїни до 5 квадратів і все, що вище. Ну, в РНКах роблять до 5, до 25 і вище. Про автомобільні дороги називається організація дорожнього руху. Так там написано чітко, що в найкоротші терміни на протязі доби організація експлуатуюча, він знає Юрій Іванович дуже прекрасно, яким договір підписаний з автодором, на протязі доби, якщо виникла яма глибше 4 см, на протязі доби повинно ліквідуватися. Навіть гранулометричним матеріалом, гранвіці, фрезерований матеріал, суміш. Спільної мети – це капітальний ремонт проїзної частини автомобільних доріг та мостів. У вас занедбані тротуари, у вас занедбані бар'єрна огорожа, перильна огорожа, крім проїзної частини. Тобто всі елементи дороги, що відносять до дороги, і облаштування дороги – це організація дорожнього руху, це знаки. Це інші, тросове огородження на заміну нового перельного огорожу. Тобто, якщо робиться капітальний ремонт, то він не може робитися тільки в межах проїзної частини. Він робиться комплексно. Як наступний етап хотілося б, щоб все-таки в цьому році як можна швидше виконали роботи по капітальному ремонту цих об'єктів вулично-дорожньої мережі. Це автомобільна дорога за місцевого значення загального користування. І як наступний етап все-таки будемо працювати над тим, щоб добитися обмеження руху легкового транспорту. Тому що навіть за умови відновлення проїзної частини це може бути ненадовго, що така нагрузка. Взагалі міст побудований в 60-х роках. Номінальне навантаження на нього розраховувалося, звісно, річними 50-70. Будемо виходити з ініціативою, коли буде у нас вже документ відповідний, з ініціативою до районної влади, щоб з відповідним документом не користуватися послугами пошти або інтернет-зв'язку.
а брати документи, їхати до повноважних представників, керівників повноважних